7 липня у Славутичі пройшов прес-тур на тему «Будуємо майбутнє місто Славутич на принципах європейського зеленого курсу та гендерної рівності». Спочатку для учасників прес-туру провели невелику екскурсію містом. Вони відвідали заклад дошкільної освіти, ясний садок номер 1 «Калинка», мабуть, найкращим новим збудованим бомбосховищем в Україні. Побували в інклюзивному центрі, де їм провели досить докладну екскурсію, а потім всі зустрілись в Славутичській міській раді за круглим столом. Наша сьогоднішня зустріч присвячена важливості відбудови українських міст, не лише тих, які зазнали повномасштабної російської агресії, а й ті, які перебували певний час в окупації, і, звичайно, тих, які так само беруть європейський курс і хочуть покращити свою інфраструктуру, відбудувати, відновити те, що було не просто на тих засадах, які існували раніше, і те, що залишено нам було спадок від Радянського Союзу, а зробити це краще, зробити це на засадах людиноцентричності, зробити це на засадах європейського зеленого курсу, в першу чергу для того, щоб люди, які зараз перебувають в вимушеному переселенні, переміщенні, мали можливість повернутися і хотіли повертатися. Вступним словом виступив мер міста Юрій Фомічев. В багатьох громадах, ті, які сьогодні під окупацією або які деокуповані, вона точно зміниться. Повиїжджали підприємства, повиїжджали люди, зміниться демографія, і з цим треба буде щось робити. Так само і Славутич зіткнувся своєю проблемою, в першу чергу пов'язано через логістику, але це все впливає на устрій життя сьогоднішнього. Про що я кажу? Я кажу про те, що люди, які працюють в Чорнобильській зоні, а все-таки місто заточене під Чорнобиль і сьогодні залишається, Чорнобильська станція є для нас ключовим роботодавцем і ключовим платником податків. Так, це вже далеко не 98%, як було в 2000-му, а в 2000-му році бюджет Славутича наповнювався від податків Чорнобильської АЕС на 98%. Сьогодні це 40%, але це чутливо, але це 40%. І ми розуміємо, що ми залежні, залишаємось і далі. А змінивши логістику, ми розуміємо, що ми втратимо частину людей, які врешті-решт просто втомляться їздити кожен раз по 7 годин, жити в Чорнобилі, щоб, ну, наприклад, прибирати або бути з люсарем, або ще щось робити. Вони знайдуть собі інше, більш комфортне місце роботи. Точно знайдуть. У нас кадрова проблема після перемоги буде просто шалена. 100% воно так і буде. Сьогодні ми розуміємо, що нам треба знову повертатись до тієї стратегії, яка була раніше. Це розвиток підприємництва і залучення інвестицій. Але сьогодні залучення інвестицій має бути в тому кольорі, який ви бачите на екрані презентації, в зелених кольорах. Сьогодні ми маємо вести мову виключно про зелену економіку. Виключно про зелену економіку. Європейський зелений курс спонукає нас це робити, і мені здається, Україна, українські громади сьогодні можуть через одну сходинку перестрибнути і потрапити в цей зелений курс. В дискусії також прийняли участь Аріна Старовойтова. І ми є керуючою компанією бізнес-парку «Славутич». Там на пільгових умовах 9 гривень квадратний метр передаємо приміщення в оренду для бізнесів. І тут вже така відчувається важлива, суттєва підтримка міста Славутича для підприємців. Крім того, ми є майданчиком саме для громадських ініціатив, адже у нас у 2017 році відкрився офіс підтримки громадських ініціатив, де ми регулярно проводимо різноманітні, важливі події, зустрічі для наших громадських активістів, для нашого бізнесу. І кілька таких важливих напрямків на сьогодні працює, вже давно працює в нас громадська рада з розвитку міста, громадська рада підприємців при міському голові, молодіжна рада «Майбутнє Славутича». Але от
В умовах війни ми зрозуміли, що нам уже зараз потрібно готуватися до повоєнного відновлення, і наша сьогодні стратегія розвитку міста Славутича, яка була прийнята в 20-му році до 25-го року, вже втрачає трошечки такої актуальності, і ми готуємося до повоєнного відновлення. Тому нині діє класний, дієвий такий проєкт в нашому офісі підтримки громадських ініціатив, як «Активний четвер». Мер жартує, каже, клуб «Чистий четвер». Тому кожного четверга ми зустрічаємося рівно на годинку з усіма активістами. Переважно сьогодні це жінки. І обговорюємо, будуємо нашу майбутню стратегію повоєнного відновлення, наш план повоєнного відновлення, наші ключові такі напрямки, на які ми будемо концентруватися, роботу свою, і ми вже почали по цих напрямках активно рухатися. Оксана Шевчук. Молодіжна політика вже це зрозуміла на своєму досвіді за ці 3 роки активної подачі грантових проєктів, що жодного проєкту без компоненту питання гендерної рівності немає взагалі. І зазначу, що це відсоток іде мінімум 30% наповнення проєкту. Мінімум 30. Це не 2%, це значний кусок іде проєкта саме на гендерну рівність. Тому молодіжна політика навіть має розроблені за підтримки експертів, фахівців, політики затверджені щодо ГРСІ, їх 13 затверджених у відділі молоді та спорту та громадській організації «Молодь Слав.UA», з якою ми активно в співпраці реалізуємо ці проєкти міжнародні. Це куточок безпеки розроблений особисто, затверджений. Це розроблена форма, де анонімно кожен відвідувач молодіжного простору або просто активної молоді певних заходів можуть перейти навіть по QR-коду і анонімно залишити відгук, що в них відбулося з напрямку гендерної рівності та соціальної інклюзії. Цікавий був виступ Катерини Елікчеєвої. Оскільки ми всі прагнемо зараз в Європейський Союз, тут це буде одним, а вже є, верніше, одним з найголовніх питань у відбудові, у відновленні. Тому що є стратегія гендерної рівності Європейського Союзу, і Україна взяла на себе міжнародні інші, не лише зобов'язання по цій стратегії, а інші міжнародні зобов'язання по впровадженню гендерної рівності. І коли ми говоримо про проекти міжнародних організацій, міжнародних донорів, коли ми говоримо про проекти інвестиційні, на сьогоднішній день наявність гендерного аналізу, або оцінки гендерного впливу в проєктах є одним з складових проєктної заявки. І без цього аспекту, без цього питання, жоден донор, особливо якщо ми говоримо про міжнародні гуманітарні організації, ООНівські, європейські, немає значення, без цієї секції, без цього питання ніхто грошей не дасть. Несподівано для багатьох, дискусії прийняла участь і випускниця першої школи, яка зачитала фрагменти зі своєї роботи «Роль жінки в патріархальному світі та концепт формування справедливого суспільства». Ми виявили, що Славутич уже на шляху боротьби з гендерними стереотипами. Зокрема, дуже радує, що більшість опитуваних вже розуміє проблематику вживання мізогінних, сексистських слюрів та висловів. Також добре вже ставиться позитивно до вживання фемінітивів. Але, на жаль, згідно з опитуванням, досі часто жінки стикаються з дискримінацією як на роботі, так і в побутовій сфері. А що тебе спонукає вступати в дискусії, коли ти чуєш такі вислови? Ну, знаєте, трошечки неприємно, коли хтось іде і замість того, щоб сказати дівчина чи ще щось, каже тьолка чи баба. Вибачте, ігнорувати трошечки не круто. Якщо ми вже живемо це життя, то давайте не ігнорувати те, що нам не подобається. Я дуже дякую всім, хто сьогодні приєднався до нашого круглого столу. Нагадаю, він називався «Будуємо майбутнє місто Славутича на принципах Європейського зеленого курсу та гендерної рівності». Дякую Юрію Фомічеву, дякую Арині Старовойтові, Оксані Шевчук і Катерині Лікчаєвій, які сьогодні до нас приєдналися. Сподіваюся, ми цей досвід закріпили і ним зможуть скористатися так само і інші українські населені пункти за допомогою тих представників медіа, які сьогодні у нас були. А після обіду прес-тур закінчив свою роботу у Славутичі.